Добрий ранок в ефірі Таврійські новини, в студії Оксана Страмова. Перший всеукраїнський чемпіонат національної поліції з практичної стрільби з пістолета відбудеться сьогодні на полігоні поблизу Херсона. Там працюватиме Анна Коробова. В наступних випусках новин ми розкажемо про його перебіг, а поки що телефоном про змагання розповідає речниця національної поліції Херсонської області Ірина Атаманенко. Сьогодні упродовж дня на сучасному полігоні поліції Херсонщини буде проходити перший всеукраїнський чемпіонат національної поліції з практичної стрільби з пістолета. Спортивне свято проходить під гаслом «Потужність, швидкість, влучність» і об'єднує найкращих стрільців поліцейських у складі 27 команд з усіх областей України, департаментів патрульної поліції та поліції охорони. Переможців в особистому та командному заліках буде визначати колегія суддів Українського регіону Міжнародної конфедерації практичної стрільби. Сьогодні в Херсонському обласному палаці молоді та студентів відбудеться фестиваль «Діти хочуть миру». Це українсько-грузинський проект про захід телефоном, нам розповіла представниця Ради Грузії в Україні Лілія Гричулевич. Будуть представлені як українська культура буде, так і грузинська культура. Херсон представляє більше українську. З Одеси грузинська недільна школа грузинського культурно-освітнього центру «Івірія», Анна Бана називається грузинська школа, вони будуть представляти грузинську культуру. Дітки від найменших до дорослих людей будуть співати грузинські пісні. Також у нас є вокально-інструментальний ансамбль «Діти моря» з Батумі. І також з Одеси буде народний хор «Козацьке коло». «Козацьке коло» будуть представляти українську і польську культури, тому що в цьому році ми до україно-грузинського проекту доєднали ще й польську сторону. В холі перед початком концерту будуть представлені регіони Грузії, які зараз приймають участь у цьому проєкті. Дітки будуть розказувати про свої регіони, в них є там невеличка фотовиставка, в них є сувеніри своїх регіонів, вони привезли смаколики всякі грузинські. А поки що це всі новини, побачимося о 8:30, а далі на вас чекає прогноз погоди від мого колеги Антона Коломійця.